Аудіокнига українською повністю «Будинок для кохання». Авторка Рада Лія. Розділ 1. Усе життя я мріяла про повноцінну сім'ю, якої мені так не вистачало в дитинстві. Коли мені було 11, тато пішов від нас, і я довго плакала, бо думала, що це через мене. Що йому просто набридло слухати моє нескінченне ниття з приводу школи і лаятися зі мною через прибирання і невинесене сміття. Потім був перший Новий рік, який ми зустрічали вдвох. Я поглянула на засмучену маму і подумки поклялася собі, що настане день, коли я знайду свого прекрасного принца, з яким ми одружимося і заведемо 2 діток. В нас буде величезний будинок біля озера чи лісу, де на Новий рік ми прикрашатимемо разом ялинку і даруватимемо одне одному подарунки. Та ось мені вже 28, а принца я досі не зустріла. Дітей також немає, лише робота 24/7, яка вичавлює з мене всі соки. І ось нарешті, вперше за останні 5 років, я наважуюся взяти відпустку. Вирішую провести новорічні канікули з друзями в будиночку за містом. Відразу уявляю камін, прикрашений гірляндою і різнокольорним дощиком, свічки, кілька ламп, які дають тепле, помаранчеве світло. Ялинку до стелі біля вікна, яка відсвічує десятком яскравих іграшок, великі коробки з подарунками, шампанське, вино, новорічні салати, мандаринки та цукерки. А ще моїх друзів, з якими через свою постійну зайнятість я майже рік не бачилася – Алінку, Катю та Андрія. З дитинства я мріяла переїхати до столиці, ще з 8 класу, коли під час екскурсії до Києва ми зайшли у торгівельний центр «Глобус». Я тоді подумала, що зроблю будь-що, щоб жити в цьому місті. І не судіть мене. На той момент торгівельний центр такого рівня для дівчинки з маленького провінційного містечка відчувався вершиною прогресу та успіху. Я виросла, здобула освіту в університеті, та мрія про Київ не полишала мене. І нарешті, у віці 23 років, я здійснила переїзд. Та життя у столиці мало й інший бік. Робота вдень і вночі, стрес, страшенна конкуренція і дорожнеча. Тож дуже скоро з замріяної дівчинки з великими амбіціями, яка збиралася ходити по всіх відомих клубах столиці, одягатися в дизайнерський одяг і жити в будиночку на Оболонській набережній, я перетворилася на виснажену жінку, без мрій, з купою хронічних болячок і роботою в офісі. Я не мала часу ходити на побачення чи займатися спортом, хоча тренажерний зал знаходився за 10 хвилин від мого будинку. Приходила з роботи близько 10-ї вечора, їла і знову сідала працювати. Вставала в 5 ранку, збиралася на роботу й іноді, чесно зізнаюсь, спала стоячи в метро. Все, що відчувала – це втома і апатія. Так пройшло 5 років. Якось, дивлячись у вікно крізь дощ на сіре місто й уявляючи, як в черговий раз зустрічатиму Новий рік на самоті перед телевізором з піцею і пляшкою вина, я подумала, що так не годиться. Життя проходить повз мене. Тоді зателефонувала Каті і запропонувала святкувати разом. Вона здивувалася, однак погодилася. Пізніше до нас приєдналися Аліна та Андрій. Кілька місяців я обирала місце в інтернеті. Довго гортала стрічку, аж поки не наткнулася на нього. 2-поверховий будинок з червоної цегли, з великими вікнами і видом на озеро та сосновий ліс. Це був ідеальний варіант. І раптом я згадала свої дитячі мрії. На очі навернулися сльози. Це був він. Будинок, яким я марила в дитинстві. Негайно зв'язалася з ріелтором, боячись, що хтось забере його у мене. На щастя, він був все ще вільним на свята. Власники пообіцяли прикрасити дім і поставити ялинку. За додаткову плату, звичайно. Я раділа, як дитина. Негайно пішла до керівника, а через півгодини вийшла звідти щаслива та усміхнена. Тепер з вже офіційним правом відпочивати упродовж 2 тижнів. 31 грудня вранці я зіскакую з ліжка і біжу до вікна.
Товстий шар білого снігу криває двір і автівки. Лише витолочена доріжка нагадує, що тут живуть люди. Роблю собі каву, відламую шматок чорної шоколадки і виходжу на балкон. Зіщулююся від холоду, який пробігає мені спиною, але не перестаю усміхатися. Так відчувається свобода. Хочеться стрибати на місці від щастя. До будинку ми маємо з'їхатися ввечері. Аліна обіцяла привезти настільні ігри, Катя сказала, що спече пиріг з вишнею, Андрій притягне свої дитячі санки, а я маю приїхати до будинку раніше, щоб відвезти наше замовлення з ресторану і алкогольні напої. Тож роблю останній ковток ще гарячої кави і йду збиратися. Через кілька годин я виходжу з ресторану «Квартал смаку», навантажена важкими пакетами з їжею. Викликаю таксі і їду до будинку. «До родичів?» – питає мене таксист і підморгує у дзеркало. «До друзів», – усміхаюся я. «Перша відпустка за багато років». «Що ж ви так?» – хитає головою чоловік. «Немає нічого важливішого за сім'ю та друзів. Мені 60, і знаєте, життя пролетіло як одна мить. Кілька разів зустрічався з кимось, змінив кілька робіт, постійно збирав гроші на щось. Все те колись вважалося таким важливим, але зараз згадую лише час, проведений з сім'єю чи друзями. Не робіть так більше». Він знову підморгує мені у дзеркало. «Живіть своє життя, бо воно має властивість закінчуватися». Я виходжу з таксі біля будинку, залишаю на сидінні шоколадку доброму таксисту, розплачуюся і поспішаю до воріт. Двір вкритий білим снігом, і я вже уявляю, як Андрій кататиме нас на санках. Заходжу до будинку. Мене зустрічає тиша. Роззуваюся і заношу пакети на кухню. Засовую сутки з їжею в холодильник. «Ти вже на місці?» – читаю повідомлення від Каті. «А вже ж, чекаю на вас». Вона спочатку щось пише, потім, вочевидь, стирає. Чекаю кілька секунд. Відповіді так і немає. Я тим часом роззираюся, проходжу до вітальні. Дім доволі просторий і світлий. Біля вікна стоїть пухнаста ялинка, прикрашена гірляндою, блискучим дощиком та різнокольорними кульками. На верхівці встановлена зірка, яка майже торкається стелі. Тож все, що мені залишається, це покласти свої подарунки для друзів під неї. Потім сідаю на шкіряний диван, беру пульт на столику і вмикаю телевізор над каміном. Там якраз йде фільм «Сам удома». На мене накочують щасливі спогади з дитинства. Стає тепло і затишно. Непомітно для себе засинаю. Коли прокидаюся, в кімнаті вже темно. Тягнуся до телефона, на годиннику 11 вечора. Друзі вже давно мали б приїхати. Мене дивує, що їх ще немає. Я збираюся їм зателефонувати, як чую, що вхідні двері до будинку відчиняються. Зіскакую з дивана і біжу у коридор, радісно усміхаюся і раптом завмираю. На порозі стоїть молодий чоловік в пуховику і з дорожньою сумкою в руках. «А ви хто? І що тут робите?» Він здивовано на мене дивиться і повільно ставить сумку на підлогу. Любовні романи українською мовою на каналі Аудіокниги українською «Книги Рада Лія». Розділ 2. Я орендувала цей будинок, дивлюся на нього з жахом, тягнуся до телефону. Ось номер ріелторки. А ви? А я тут живу і нікому будинок не здавав. Від цих слів в мене по спині пробігають мурашки. Я дзвоню ріелторці, але вона недоступна. Потім набираю Катю, Аліну і Андрія, та ніхто з них не бере слухавку. Мене охоплює відчай. «Я зараз подзвоню в поліцію», – погрожує чоловік. «Як же так?» Мої очі наповнюються сльозами. «Дивіться!» Я веду його на кухню і відкриваю холодильник, показую їжу з ресторану. Якби я була аферисткою чи крадійкою, хіба б я купувала все це для вашого будинку? Чоловік задумливо чеше потилицю. Я тим часом знову набираю друзів. Та слухавку не беруть, як і минулого разу. Ми збентежено дивимося одне на одного.
Раптом усвідомлюю, що іншої відпустки в мене ще довго не буде, а цю я запам'ятаю через те, що мене кинули на гроші аферисти, продавши повітря. Може, цей незнайомець також приймає в цьому участь? Я заплатила гроші, дивлюся на нього з-під лоба, і нікуди не піду. Може, ви аферист, а не власник будинку. Покажіть документи. Він підіймає брову. Потім йде до вітальні і за хвилину повертається на кухню, простягає мені папірець. Пробігаю очима. Це документ, який підтверджує купівлю будинку за $300 000. Ого, роблю великі очі. Звідки такі гроші? Не ваше діло, відрізає він. Все? Питання закрите? А паспорт? Звідки я знаю, що вказаний тут власник ви? Чоловік зітхає і тягнеться рукою до внутрішньої кишені куртки. На мить мені здається, що він зараз витягне зброю. Та я нагадую собі, що це не американське кіно. А коли чоловік врешті простягає паспорт, зітхаю з полегшенням. Науменко Макар Дмитрович, читаю вголос. Так, ім'я збігається. Ну, раз збігається, то я прошу залишити мій будинок. О, це так Новий рік. Краще б я ту відпустку і не брала зовсім. От знала ж, що мені не можна відпочивати і балувати себе. Я народжена, щоб гарувати як коняка. А як тільки розслабляюся, відразу стається щось погане. Плетуся в коридор. Одягаю чоботи і куртку, прощаюся з Макаром. «Почекайте», – раптом каже, – «залиште свій номер телефону. Як писатиму заяву в поліцію, щоб вони знайшли тих шахраїв, ви потрібні будете як свідок». Я диктую номер, своє ім'я і виходжу. На дворі темно, холодно, навколо ліс. Сідаю на сходах. Намагаюся додзвонитися Каті. Сигналу немає. Мабуть, лінія перевантажена. Мене охоплює таке розчарування, що я готова розплакатися. Мені жаль себе і хочеться їсти, шкода їжу з ресторану, яка залишиться тому грубіяну, даремно витраченої відпустки, а ще всіх тих подарунків під ялинкою. А в мене не буде жодного подарунка. А ще, мабуть, доведеться святкувати Новий рік тут, на морозі, чи в кращому випадку у таксі, якщо вдасться когось викликати. Кажуть, що як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш, схлипую. Обхоплюю руками коліна. Ще й до всього, здається, я забула рукавички всередині. Раптом двері позаду мене відчиняються. Вже 11:45. Навряд чи ви встигнете спланувати собі нове свято чи дістатися додому. Тож, якщо хочете, можете зайти, а вранці поїдете на таксі. Не дуже й треба, бурмочу собі під ніс. Ну, як знаєте. Почекайте, я встаю на ноги. Добре, я зайду. Він пропускає мене всередину, зачиняє двері і йде на кухню. Я мовчки слідую за ним. Відкриває холодильник і голодним поглядом обводить полиці. Можна? Цілий день нічого не їв і не встиг купити. Відразу з аеропорту приїхав сюди. Беріть, все одно пропаде, зітхаю. Ви були на відпочинку? Ні, по роботі. Макар виставляє на стіл салати і шампанське з вином. Я відкрию? Відкривайте. Давай на ти, раз вже разом Новий рік зустрічаємо. Я пирхаю. Відчуваю на нього образу за зіпсоване свято, але киваю. Він тим часом бере пляшку шампанського, акуратно відкриває і наповнює келихи. Ви з друзями багато заплатили за оренду будинку? Багато, зітхаю. Я кілька місяців шукала саме такий. Затишний, просторий, з каміном, щоб озеро поруч. Так, каже з розумінням, дім справді класний. То звідки гроші? Багаті батьки? Він хитає головою. Я роблю фото і відеозйомки для закордонних каналів по типу National Geographic. І ще викладаю на стоки. Є власний YouTube з фільмуванням подорожей. І на цьому можна заробити 300 штук, якщо грамотно інвестувати, протягує він. Ми замовкаємо. Я роблю кілька ковтків. Мене напружує ситуація і цей малознайомий мені чоловік. Не так я планувала зустріти Новий рік. Я роздягнуся, куртку зніму, про всілякий випадок пояснюю. А, так, звичайно. Йду у коридор. Вішаю верхній одяг і дивлюся на екран телефону.
Там 3 повідомлення від друзів. Я страшенно вибачаюся. Приїду 1-го вранці. Мама захворіла. Не хочу залишати її саму в Новий рік. За це я приготую для всіх 2 пироги з вишнями і з яблуками. Катя. Зайчик, пробач, погано почуваюся. Нудить цілий день так, що з ліжка не можу встати. Мабуть, отруїлася. Мені дуже шкода. Повеселіться там без мене. Аліна. Вік, мене запросила в гості Іра. А ти знаєш, що я її з 5-го класу люблю. Це форс-мажор. Думаю, ти зрозумієш. Перепроси за мене перед дівчатами. Андрій. Та ви знущаєтеся, шепочу. Як таке взагалі можливо, що у всіх 3 щось сталося? Під повідомленнями стоїть час з 6 до 9 годин вечора. Але, мабуть, через завантаженість ліній вони надійшли тільки зараз. Виходить, що навіть без ситуації з Макаром я б все одно провела Новий рік на самоті. Найгірша відпустка у моєму житті, реально. «Все нормально?» – питає Макар, коли я повертаюся. Він тримає в руках тарілку й уплітає салат з овочами та майонезом за обидві щоки, неначе не їв тиждень. Я киваю, сідаю навпроти. Друзі, виявляється, писали, що не зможуть прийти на свято. А я побачила тільки зараз, тобто, в будь-якому випадку, цей Новий рік – відстій. Тобі й справді не щастить. Уважно дивлюся на нього. Макар схожий на людину, яка багато часу проводить в дорозі. Щетина на обличчі, скуйовджене густе волосся, тепла куртка з капюшоном, джинси, светр, на руці об'ємний годинник. Тут навіть компас є і час по декількох зонах, каже з гордістю, помітивши мій погляд. Його блакитні, глибокі, неначе 2 озера очі притягують погляд. Кілька секунд ми дивимося одне на одного. Відмічаю про себе, що він привабливий, як я це раніше не помітила. Той типаж, який мені подобається, на межі брутальності й інтелігентності. Він дивиться на годинник. Час загадувати бажання. Макар вмикає секундомір, наповнює келихи. Я думаю про свою дитячу мрію. Велике кохання, яке приведе до створення повноцінної, люблячої сім'ї. Та за тою кількістю роботи, яка є в мене, пошук свого чоловіка кожного року відкладається, як і побачення взагалі. Тож бажаю, щоб цього року все змінилося, і в мене з'явився коханий чоловік. Ми доторкуємося келихами, на годиннику рівно 12. «З Новим роком!» – кажемо водночас, і я раптом помічаю обручку в нього на пальці. Розділ 3. Ти одружений? Дивуюся. А де твоя дружина? Він прокашлюється так, ніби я спитала щось недоречне. Хоча, на мою думку, в цьому нічого такого немає. В цілому, мені все одно. Просто, якщо його дружина заявиться сюди 1-го числа і застане тут мене, то буде скандал. Вона померла, каже через силу. Давно. Пробач, я співчуваю, знічуюся, відчуваю провину за це питання. І водночас мені здається дивним, що він досі носить обручку. Та бачу, що Макар не хоче про це розмовляти, тож більше не запитую. Підсовую до себе шоколадний десерт і починаю його жадібно їсти. Упродовж року я сиділа на дієті, дотримувалася правильного харчування, займалася спортом, але новорічні свята – це період, коли я дозволяю собі все – шоколадні цукерки, батончики, торти, майонези, кетчупи і інші багатокалорійні соуси. А він здивовано дивиться на мене. Мабуть, я запхнула занадто великий шматок до рота. Відсовую тарілку і відводжу погляд. Йому не обов'язково знати, що колись я мала зайву вагу і купу комплексів. А потім занадто малу вагу і проблеми зі здоров'ям. Мама мене навіть водила до психолога. Та я досі суворо себе контролюю і дозволяю розслабитися лише на свята. Він ставить тарілку в посудомийну машину, миє руки.
Я йду спати, а ти можеш у вітальні подивитися телевізор чи зайняти одну з кімнат для гостей на першому поверсі. Макар виходить з кухні, я залишаюся сама, наливаю ще шампанського, беру келих і йду до вітальні, вмощуюся з ногами на диван і вмикаю телевізор. Пам'ятаю, як в дитинстві я чекала Нового року як найбільшого дива на землі. Ми були такі бідні, що відбивні я бачила кілька разів на рік. Тоді брала тарілку, смачно поливала їх кетчупом і сідала біля телевізора дивитися фільм сам удома. Атмосфера багатого будинку в Америці, ялинки, новорічних вогників зачаровувала і давала надію. Обводжу кімнату поглядом. Я ніби опинилася всередині фільму. Такий же розкішний дім, камін, ялинка, вогники гірлянди та зручний диван. Мене не полишає відчуття, що тут має жити не похмурий чоловік, а любляча родина з малими дітками, які будуть шукати новорічні подарунки під ялинкою 1 січня. По телевізору йде один з моїх улюблених фільмів «Відпустка по обміну». Я роблю ковток шампанського, вкриваюся ковдрою, яка лежить з краю дивана, тягнуся до телефона. На годиннику вже 1 ночі. Вирішую, що немає сенсу лягати спати, бо через кілька годин мені їхати додому. «Що дивишся?» До кімнати заходить Макар і сідає поруч. В руках тримає недопиту пляшку шампанського, яку він, вочевидь, прихопив по дорозі на кухні. «Відпустка по обміну. А ти чого не спиш?» Макар знизує плечима. «Не спиться? То цікавий фільм?» Він киває в сторону телевізора. «А ти що, ніколи не дивився?» Роблю великі очі. «Ти що, Кемерон Діас, Кейт Уінслет, Джуд Лоу? Не дивитися фільми з такими акторами – це злочин, і за це мають карати». «Я не дуже багато маю вільного часу, щоб фільми дивитися». Макар подається вперед і доливає мені шампанського. Сам робить ковток прямо з пляшки. Зазвичай я знаходжуся в поїзді, чи в літаку, чи десь в дикій природі, часами полюючи за гарним фото або відеосюжетом. А хто тоді прикрасив ялинку і будинок, дивуюся. В мене є хатня робітниця. Вона приходить 2 на тиждень прибиратися і іноді готувати, якщо я в Україні. «То ти мажор», усміхаюся. «Якби замість мене хтось вдома прибирав». «Слухай, а може це вона мені здала будинок?» Підхоплююся. «Замки не зламані, ключі мені видали». «Не може такого бути», Макар хитає головою. «Галина Петрівна тут працює вже років 10, не менше. Ще з часів, коли я був одружений». Він відводить погляд. Дружина була не дуже домашньою. Ми разом їздили в подорожі. Це було наше спільне захоплення і водночас робота. Навіть познайомилися, коли полювали за фото Орлана Білоголового в США. А приглядати за домом завжди залишалася Галина Петрівна. А потім дружина померла, відповідає Макар. Клялася бути зі мною в горі та в радості до старості. Проте не дотримала обіцянки. Серцевий напад. «Пробач, мені стає ніяково, і я жалкую, що запитала. Тобі немає за що просити вибачення». Макар дивиться на палець з обручкою. «Пройшло вже 5 років, а я ніяк не можу відпустити її. Хоча, мабуть, вже час». Потім прокашлюється, робить ковток шампанського і повертає голову до мене. «То що, подивимося фільм, як нормальні люди в новорічну ніч?» Він усміхається губами. Проте в його очах я бачу прихований біль, глибоку рану, яка не заживає, та самотність. Моє упереджене ставлення до нього поступово зникає. Допивши шампанське, ми переходимо до вина, яке Макар приносить з кухні разом з новими порціями їжі з холодильника. Він розсуває диван, і ми комфортно влягаємося, простягнувши ноги у напрямку телевізора. «А в тебе є хлопець? Чи, можливо, чоловік?» Алкоголь вже розслабив мене, і я відчуваю, неначе лежу поруч з близьким другом. Де я, а де стосунки? Робота 24/7. «То ти кар'єристка?» І він здивовано підіймає брову. «Не схожа? Якщо чесно, то не дуже. Мені це сприймати як комплімент чи образу?»
Що ти? Як комплімент, звичайно. Він широко усміхається. В тобі немає тої напруги, грубості, іноді навіть мускулиності, яка зазвичай є в таких жінках. То ти мене ще на роботі не бачив. А все ж таки, хіба кохана людина, діти, подорожі не важливіша за роботу? 21 століття на дворі. Жінки можуть досягати чогось так само, як і чоловіки. Я не про те, зітхає. Всі можуть працювати. Просто мені здається, що людські стосунки важливіші. Макар задумливо дивиться на стелю, а я на нього. Він зараз розмірковує, як милий і чуттєвий хлопець. Хоча спочатку здався похмурим і бездушним грубіяном. Не у всіх є 300 штук на будинок і робота мрії, сміюся. Деяким людям доводиться багато працювати на менш привабливих позиціях, щоб заробити собі на життя. А ти змогла б все кинути і поїхати з коханим чоловіком до Антарктиди, щоб робити фото і відео. Він повертається на бік і дивиться мені в очі. Отак просто все кинути? Ага. Тобі дати чесну відповідь, чи ту, яку ти хочеш почути? Мружуся. Я думаю, що тоді краще без відповіді. Він подається вперед і цілує мене, а я шоковано завмираю. Повна аудіокнига українською на каналі Аудіокниги українською повністю Романи Рада Лія. Розділ 4. Від його поцілунку в мене паморочиться в голові і тягне низ живота. Я відчуваю слабкість у кінцівках. Мене так не цілували, здається, ніколи. Чи то просто я давно ні з ким не зустрічалася. Пробач, каже, коли нарешті відліплюється від мене. Це був порив, мабуть, я краще піду. Він встає з дивану і поспішно йде до дверей. Спокійної ночі, чи правильніше ранку. І ще раз з Новим роком тебе. З Новим роком, кажу я, та Макара вже немає в кімнаті. Лише кроки сходами на другий поверх нагадують, що мені це не наснилося. Проходить кілька годин. Я перемикаю телевізор на музичний канал, де кліпи час від часу перериваються на святкову рекламу по типу «Свято наближається». За вікном вже світає. Позіхаю, потягуюся і йду на кухню. Непогано було б випити кави, та я не додумалася її привезти. Заглядаю у шафки над плитою. На мою радість знаходжу банку розчинної кави. Ставлю чайник. Витягаю з холодильника рештки торта. Нарешті чайник закипає, і я роблю собі каву. Кухню наповнює пряний аромат. Я беру в руки чашку і дивлюся у вікно. Кілька сосен і земля у дворі вкриті снігом. За парканом ліс. Навіщось уявляю, що я тут живу, і це мій будинок. Та повернімося до реальності. Зараз я доп'ю свою каву, з'їм шматок торта і поїду додому. На цьому моє святкування Нового року закінчиться, як і власне відпустка, бо завтра я зателефоную своєму керівнику і відкличу її. Від цієї думки стає трохи сумно. Непогано пахне, лунає позаду. Я повертаюся. У дверях стоїть Макар, вже вдягнутий у куртку і з термосом в руках. Я зараз вже поїду, кажу поспішно, не буду заважати. Він проходить на кухню. А що як тобі залишитися ще на сьогодні? Каже раптом, вкидуючи ложку розчинної кави у термос і заливаючи кип'ятком. Навіщо? Як ти ставишся до такої зимової розваги, як катання на мішках з гірки? Поки що не впевнена. Я округлюю очі. Звучить трохи страшно. Оближ, це весело, каже Макар впевнено. Ти доїла? Я киваю. Тоді пішли. Він бере рюкзак, ставить туди термос, потім з однієї з шаф дістає 2 старих мішки. Змовницьки мені підморгує. І цей його жест лякає ще більше. Я дитя міста. Найбільші розваги для мене – це сходити в кіно, в кав'ярню чи до бару з друзями. Оті всі речі по типу їсти шовковицю на дереві, обривати яблуню чи кататися на мішках так само далеко від мене, як Китай від США.
Ми виходимо на вулицю, він бере мене за руку і веде до гаража, де на нас вже чекає чорний пікап F-150, який виглядає не менш брутально, ніж його власник. Макар продовжує тримати мене. Я відчуваю тепло і кілька мозолів на його шкірі, які чомусь мене збуджують. Ох, Віко, давно у тебе хлопця не було. Ми сідаємо в авто. А може, я таки краще поїду додому? Він заводить двигун, ігноруючи мої слова, і ми виїздимо з гаража, а потім із двору. Якийсь час їдемо лісом, і мій тривожний мозок вже починає обмірковувати, чи не доведеться мені тікати через хащі від цього малознайомого мені чоловіка. За 5 хвилин машина зупиняється, і ми виходимо з неї. «Ось», – каже Макар з гордістю, і вказує рукою на майже вертикальний спуск вниз, як мені здається, висотою з багатоповерхівку. Потім дістає з рюкзака і розкладає мішок на снігу. «Здурів?» – мене охоплює паніка. «Та я в житті туди не сяду. Це ж самогубство. Мене потім по частинах збиратимуть десь там, внизу. Це абсолютно безпечно. Я 100 раз так робив». «Ага, розкажи». «То ти просто боягузлива міська дівчинка, яку обвела навколо пальця шахрайка і забрала гроші», – він починає з мене глузувати. «Навіть не думай маніпулювати, я просто не хочу, от і все». «Добре», – Макар підіймає руки вгору. «Ти тоді сиди тут, а я прокатаюся. Якщо не повернуся, викликай швидку, а ще поліцію. Якраз поясниш їм, як так вийшло, що розбився чоловік, до якого ти незаконно вдерлася у дім». Від його слів мене кидає у холодний піт. Тим часом Макар сідає на мішок і махає мені рукою на прощання. «Почекай», – кажу, коли він вже готується відштовхуватися. «Я поїду з тобою, але якщо зі мною щось станеться, то ти будеш винним». «Нічого не станеться, я обіцяю». Сідаю поперед нього, а Макар обіймає мене за талію, як мені здається, аж занадто притискається. «Ну що, готова?» «Ні». Він сміється і відштовхується ногами. Ми летимо вниз. Від страху мені скручує живіт, перехоплює подих, моє волосся розвівається, і за секунду я розумію, що голосно верещу. Від паніки відчуваю легке поколювання по всьому тілу, а потім різко ми опиняємося вже внизу, на снігу. Не ворушуся. «Ти в порядку?» – лунає в мене над вухом. Я киваю. Мене накриває виснаження, і водночас щастя, і ейфорія, сльози котяться по моїх щоках. «Давай допоможу». Макар подає мені руку, і я пробую піднятися. Ноги тремтять, і я ледь стою. «Це адреналін», – каже з посмішкою. «Скажи, класне відчуття». Дивлюся на нього, як на ненормального. «Знаєш що?» – вириваю руку. «Та пішов ти». І йду у напрямку стежки наверх. «Куди ти?» – кричить мені навздогін. «Чого образилася?» Не звертаю на нього увагу. Мовчки здираюся наверх, що виявляється досить непростим завданням. «Та почекай же ти», – лунає позаду. «Я справді не хотів тебе образити. Чесно. Просто це ж весело». Він каже це так щиро, що я починаю сміятися. Спочатку тихо, а потім мене накриває, і стає так легко на душі, і нічого більше не має значення. Зупиняюся, повертаюся обличчям до Макара. В нього такий вираз, неначе я здуріла, від чого сміюся ще сильніше. І раптом помічаю, що йде сніг. Пухнасті маленькі сніжинки густим потоком сиплються з неба. Я підставляю руку, щоб піймати хоч одну. Та, торкаючись моєї долоні, вони моментально тануть і щезають. «Гарно, правда?» – каже з усмішкою. Я киваю. «За це люблю свою роботу. Немає нічого прекраснішого за природу, тварин, комах. Все, що створено землею, а не людьми». Ми дивимося одне одному в очі. Він підходить ближче, схиляється і цілує. Та вже не так, як першого разу. Пристрасно. Коли закінчуємо цілуватися, він подає мені руку, щоб разом підійматися нагору, і я знову помічаю його обручку на пальці.
Почуваюся, як після холодного душу. Мене раптом пронизує думка, що це неправильно цілуватися з чоловіком, який досі горює за своєю дружиною. Розділ 5. Ми повертаємося до будинку. Я вже, мабуть, поїду, кажу тихо і починаю збирати свої речі в сумку. Ще раз пробач, що вдерлася у твій дім. Ніяково товчуся біля дверей. Давай я відвезу тебе, пропонує Макар. Не хочу додатково обтяжувати тебе. Ти краще відпочивай і телефонуй, якщо що. Мій номер ти знаєш. Ти мене ніскільки не обтяжуєш, правда. Останні 5 років я не святкував Новий рік взагалі і завжди був у якійсь черговій подорожі. Тож не впевнений, що готовий зараз провести його сам. Може, залишишся? Я бачу в його очах щирість і водночас ніяковість. Не зовсім розумію, нащо воно мені, але погоджуюся залишитися. Ми проходимо у вітальню. Слухай, раптом згадую, зовсім забула. Я маю зателефонувати ще раз друзям. Можливо, лінія вже працює. Розказати про шахрайку, щоб вони не приїздили. Макар на мить задумується. Не скасовуй нічого, раптом каже. Ви заплатили гроші, а я давно не відмічав свято в компанії людей. Впевнений? Він киває. Мій телефон вібрує, висвічується номер Каті. Дивлюся запитально на Макара. Точно? Так, хай приїздять. Я беру слухавку і пояснюю Каті ситуацію. Ти серйозно? Віко, з тобою все в порядку? Тебе там не тримають в заручницях? Я сміюся. Домовляємося, що за годину вона приїде. Потім кладу слухавку, і ми беремо пляшку вина і вмощуємося на дивані у вітальні. Відчуваю, як Макар зачіпає своїм плечем моє. Кілька разів він випадково торкається моєї руки, від чого моїм тілом пробігають мурашки. Ми дивимося одне на одного і починаємо цілуватися. Поспішно відкладаємо тарілки, і я сідаю зверху на Макара. Його руки в мене під кофтою, губи цілують шию, від чого я збуджуюся. Та раптом відчуваю доторк холодного металу до спини. Відразу розумію, що це обручка на його пальці, і відсовуюся. Сідаю на місце. Щось не так? Він розгублено питає мене. Не думаю, що ти готовий до чогось серйозного, кажу тихо, а я не готова до чогось несерйозного. Ми мовчимо. Так само мовчки я роблю ковток вина. Цієї миті мій телефон знову вібрує. «Віко, я на місці», – каже Катя. «Відчиняйте». Я відкрию. Макар поспішно встає з дивану і йде на двір. Залишаюся сама. Починаю думати, що це була погана ідея – зустрічати разом Новий рік. Треба було мені ще зранку поїхати додому. Вхідні двері відчиняються. Катя насторожено оглядає мене та, впевнившись, що зі мною все добре, усміхається. Макар ставить Катіні пакети з їжею на підлогу. «Ви вже познайомилися?» – дивлюся запитально на подругу. Вона киває. «Пропоную не стояти на порозі, а пройти та випити за знайомство». Макар підхоплює пакети і йде на кухню. Ми за ним. Він дістає додатковий келих з шафи для подруги, наливає всім вина. «Давай я скажу», – беру келих і обводжу поглядом присутніх. «Кажуть, що як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш», – сміюся. Тож хай, не дивлячись ні на що, історія з шахраями більше не повторюється з нами. Ніколи. «Ти не хочеш провести рік зі мною?» – раптом питає Макар. Я спантеличено мовчу. Потім дивлюся на Катю і ледь стримуюся, щоб не розсміятися. Вона так здивовано і водночас радісно витріщається на нас, що залишитися серйозними неможливо. «То ви разом?» «Ні», – кажу одночасно з Макаром. «Зрозуміло», – вона хитає головою і посміхається. Та в мене залишається відчуття, що вона нам не повірила. Сучасний любовний роман на каналі Аудіокниги українською повністю. Романи Рада Лія. Розділ 6.
На дворі вже починає темніти. Ми сидимо на кухні втрьох і п'ємо вино з цукерками, розмовляємо про Макарові подорожі і роботу. Та я досі почуваюся незручно від Катіного запитання про нас. Можливо, Макар досі кохає свою померлу дружину, і я не хочу нав'язуватися і влазити в простір, яким він ділитися не готовий. По тому, як Макар відповів, роблю висновок, що так воно і є. Через півгодини приїхали Андрій і Аліна, яка вже краще почувалася. Тож ми отримали нове поповнення їжі і випивки. Багато чіпсів, горішків, цукерок і інших нездорових, але таких смачних снеків. Ми і їм розповіли історію про шахрайку. «Нікому не можна довіряти», – зробив логічний висновок Андрій. «Добре, що хоч Макар виявився нормальним і не викинув нас на Новий рік на вулицю». Ми засміялися. «Як страшно жити», – закотила очі Аліса. «До речі, я привезла аліас». Вона поставила на стіл коробку з картками. Ми розділилися на дві групи. В одній була я з Аліною, а в іншій – Макар з Андрієм. Катя ж відмовилася, пояснивши, що не хоче напружуватися на Новий рік. Навіть заради розваги. Натомість вона взяла келих вина і вляглася на диван, спостерігаючи за нашою грою. Коли я в черговий раз безрезультатно намагаюся зобразити пальму, та Аліна не вгадує, ми програємо хлопцям. «Ти гарно зображувала», – заспокоює мене Макар. Я відразу здогадався, що то була пальма. «От брехло», – обурюється Аліна. «Там же нічого не було зрозуміло». «За це і вип'ємо», – Макар підіймає келих. Ми знову сміємося. Весь вечір граємо в аліас, потім у правду чи бажання. Черга доходить до мене. Я повертаюся до Аліни. Правда чи бажання? Бажання, каже вона невпевнено. Ну що ж, ти і сама напросилася. Я хочу, щоб ти зателефонувала своєму колезі Павлу і запросила його нарешті на побачення. Зараз вона жахається. Так, негайно. Ти не можеш більше відкладати своє життя на потім. Всі завмирають. Катя задоволено усміхається. Чи ти злякалася? Підливає масла у вогонь. Аліна червоніє. Бере слухавку. Я бачу, що їй реально страшно. Задумуюся над тим, як сильно ми всі боїмося відмови, бути відкинутими, непотрібними тим, кого любимо. Алло, Паш? З Новим роком. Я хотіла запитати тебе. Тут всі напружилися. Вийшла нова частина месників. Чи не хотів би ти піти? Так, лише вдвох. Коли вона це запитала, від хвилювання ми заклякли. Мені здалося, що в кімнаті навіть мікрочастинки пилу перестали літати. Добре, без проблем. Я наберу тебе. Вона кладе слухавку, дивиться на нас сумними очима і раптом вигукує. Він погодився. Він піде зі мною в кіно. Я сміюся. Обводжу поглядом кімнату. Андрій плескає в долоні. Катя обіймає Аліну. Макар усміхається і дивиться на мене. Час завмирає. Намагаюся запам'ятати цей момент щастя, радості, єднання. За хвилину ми повертаємося до гри. «Правда чи бажання?» – запитую Макара. «Давай краще правду. Ми ж не знаємо твоїх слабкостей, і ти нас не зможеш здивувати». «Добре», – погоджується Макар. «Чи готовий ти зняти свою обручку і більше не одягати її?» Усі завмирають і здивовано дивляться на мене. Макар напружується, уникає мого погляду. Ні. На кілька секунд запанувала тиша. «Ну що ж», – нарешті промовляє Катя, – «я думаю, що досить з нас ігор. Всі втомилися і вже час спати, тож пропоную розійтися по кімнатах». Я мовчки встаю. Макар не зупиняє мене. Вирішую зайняти спальню на першому поверсі, щоб не перетинатися з ним. Коли перевдягаюся і лягаю у ліжко, згадую, чому завжди вибирала роботу, а не чоловіка. Бо там не руйнуються надії, і ти завжди знаєш, чого очікувати. Вранці ми з друзями збираємося і прощаємося з Макаром. Перед самим виходом він бере мене за руку.
«Я тобі зателефоную», – каже, дивлячись мені в очі. «Тільки я не візьму слухавку», – думаю я. Ми сідаємо в таксі, і я востаннє дивлюся на чарівний будинок у лісі, про який завжди мріяла. Коли машина під'їжджає до мого дому, я прощаюся з друзями і швидко заскакую до під'їзду. Заходжу у квартиру і після казки повертаюся до реальності. Мені стає сумно. Відповідь Макара у тій дурній грі означала, що він не готовий йти далі. Не дивлячись на те, що пройшло 5 років, він досі кохає свою дружину і не хоче інших серйозних стосунків. Найприкріше, що я сама все собі вигадала. Ми провели 2 дні разом. Що таке 2 дні проти життя у шлюбі з іншою людиною і 5 років горювання? Він нічого мені не винен, проте бути невибраною, відкинутою, як менш важлива, неочікувано боляче. На мій телефон приходить повідомлення від Макара. «Ти вже вдома? Все нормально?» Я відповідаю «так». А потім, неочікувано для самої себе, блокую його номер. Він ні в чому не винен, але я не хочу сподіватися і відволікатися на почуття без майбутнього. Весь тиждень я дивлюся мультики, комедії і вже втретє за цей час знову переглядаю «Сам удома». Кожного дня перед сном вмикаю медитативну музику в Ютубі і обіцяю собі, що в цьому році я відпочиватиму більше, любитиму себе і приділятиму час здоров'ю, а ще займуся пошуком роботи своєї мрії і, хто знає, можливо, знайду своє призначення. Коли чергового ранку прокидаюся, відразу тягнуся до телефона. Засмучуюся, що там немає повідомлень від Макара, хоча й розумію, що вони ніяк не могли б надійти, бо я його заблокувала. Збираюся телефонувати керівникові, щоб повернутися з відпустки, та раптом вирішую вчинити по-іншому. Я одягаюся, кладаю кучерями своє волосся і їду на Майдан гуляти містом. Раніше мені подобалося бути на самоті, та тепер усвідомлюю, що більше не хочу цього. Вдивляюся у яскраві вітрини, кафешки, усміхнених, щасливих і галасливих людей. Вперше задумуюся, що, можливо, вибрала не ту роботу. Насправді мені не подобається сидіти цілими днями в офісі. Що якби я мала можливість, як Макар, подорожувати світом і робити щось корисне, цікаве для інших? Чи це вже пізно зробити? Ми живемо з такою економікою і, як наслідок, і менталітетом, коли до 25 все робити ще рано, а після 27 вже пізно. З 30 деякі вже подумки готуються до пенсії, і їхнє життя зводиться до тримання за стабільну, навіть якщо ненависну роботу, щоб була хороша пенсія. Можливо, мені у 28 вже пізно здобувати нову професію. Скільки часу піде на навчання роботи фотографом, наприклад, на здобуття репутації і хорошої клієнтської бази. З іншого боку, я уявляю, що ще 30-40 років проведу в офісі. Можливо, не в тому самому, а схожому, виконуючи важку, але нудну роботу і присвячуючи цьому все своє життя. Кожен день буде схожий на попередній. Я буду думати, що суперцінна для компанії, але коли захворію, чи зміню місце роботи, чи вийду на пенсію, мене замінять за тиждень в кращому випадку і забудуть. Я ж покладу свої роками недоспані ночі, пожертвую особистим життям, часом з дітьми, якщо все-таки буду спроможна їх завести, своїм розвитком і мріями. Відчуваю клубок у горлі і хвилю нудоти. Провести так своє життя ще страшніше, ніж ризикнути і спробувати нове. Зупиняюся посеред площі, дістаю телефон. Навіщось заходжу до Інстаграму і перше, що бачу – рекламу курсів для фотографів. Це якась магія. Або ж все-таки штучний інтелект слухає мене. Я натискаю на кнопку і потрапляю на сторінку для заповнення форми. Аж тут мій телефон вібрує, і на екрані висвічується незнайомий номер. «Добрий день. Це старший лейтенант поліції, Ковальчук Сергій Петрович. Чи можу я поговорити з Кравець Вікторією?» Лунає, коли я беру слухавку. «Це я?»
Надійшла заява щодо незаконного проникнення до будинку від Науменко Макара Дмитровича. Чи можете сьогодні підійти до відділку та надати пояснення? Потрібно уточнити обставини. Далі він диктує адресу відділку, свої дані і нагадує взяти з собою паспорт. Розмову вже закінчено, а я продовжую дивитися на екран телефону. Розділ 7. Врешті глибоко зітхаю і їду до відділка. Не так я планувала провести останні дні відпустки. Я проходжу пропускний пункт, підіймаюся на другий поверх і заходжу до кабінету. За столом сидить інспектор і жестом вказує мені сісти. «Це я вам телефонував, але хочу наголосити, що ви не є підозрюваною. І це не затримання, просто опитування. Нам потрібно уточнити деякі деталі». Киваю. Від його слів стає легше, бо поки їхала сюди, таке собі надумала, що ледь не вмерла від страху. Ми розмовляємо десь півгодини. Якщо треба буде щось уточнити, я вам зателефоную. Підписую свідчення і йду з кабінету. Ну, хоча б я не підозрююся у шахрайстві, і на цьому дякую. Коли виходжу на вулицю, заклякаю. Біля авто стоїть Макар і винувато дивиться на мене. «Що ти тут робиш?» – підходжу ближче. «Чекаю на тебе. Я знав, що в тебе будуть брати свідчення. Думаю, що дочка моєї хатньої робітниці причетна до цього. Виявилося, що мій будинок здавався в оренду на тому сайті роками, поки я подорожував і працював за кордоном. Хочеться вірити, що Галина Петрівна не знала про це». «Зрозуміло. Я змінив замки на дверях і подав заяву до поліції», – додає. «І що тепер? Коли її знайдуть, то висунуть обвинувачення. А я поставлю сигналізацію в будинку і знову поїду працювати». «Ну, хай щастить. Я збираюся йти, та він бере мене за руку. Ти не відповідала на мої дзвінки і повідомлення?» «Так, бо я тебе заблокувала». «Чому?» – він здивовано дивиться на мене. «Бо мені не потрібні стосунки без майбутнього. Я розумію твій біль і втрату, чесно, дуже співчуваю. Але не хочу витрачати роки, щоб чекати на того, хто живе минулим. І не думаю, що ти колись будеш готовий те минуле відпустити». Він опускає очі. «А якщо я скажу, що хочу спробувати, оближ». «Ні, я серйозно». Він продовжує тримати мою руку. «До зустрічі з тобою я думав, вже ніколи не заведу стосунки, і тим більше не одружуся, жив роботою. Та після цього Нового року все змінилося». Мені хочеться вірити в те, що він говорить, та я сумніваюся. «Я не збираюся ображати тебе, чесно». «В мене є твій номер», – кажу тихо, «мені треба подумати». Я бачу розчарування в його очах, проте він не сперечається. Мовчки киває і йде, я ж прямую додому. Спочатку маю розв'язати свої питання, а потім думати про інших. Після вечері знову повертаюсь до сторінки з курсом. Деякий час роздумую і нарешті натискаю «Записатися». Радісне передчуття нового охоплює мене. Цієї миті розумію, що вибір зроблено, і в офіс я більше повертатися не хочу. На одній з моїх попередніх робіт була така тенденція. Люди могли працювати роками, але як тільки йшли у довгу відпустку, звільнялися. Керівництво з цього сміялося, бо людей там не дуже цінували і легко міняли на нових. І я ж не могла збагнути, чому так ставалося, і лише зараз зрозуміла. Коли людина гарує по 10-12 годин на добу, в неї немає часу задуматися, хто вона, і чим хоче займатися, чи що їй подобається або не подобається. Не маючи напряму, вона нікуди і не йде, не мріє, не ставить інших цілей і продовжує працювати на тому ж місці і часто за ті ж самі гроші. Та як тільки з'являється можливість нарешті перестати бігти, внутрішній голос починає не просто кричати, а волати про допомогу. І люди обирають новий напрямок чи взагалі змінюють місце проживання. Так сталося і зі мною. Тільки в моєму випадку вплинув не лише вільний час, а й знайомство з Макаром.
Мене захопило його життя, подорожі і те, як він любить свою роботу. Лягаю у ліжко, кручу в руках телефон. Потім заходжу у контакти і знімаю блокування з його номера. «Привіт», пишу у месенджері. «Здається, я здуріла після зустрічі з тобою, бо вирішила звільнитися з роботи і записалася на курси для фотографів». «Це найкраще рішення у твоєму житті», – відповідає він. «Я тобі гарантую. Як ти дивишся на те, щоб випити зі мною чашку кави і обговорити це?» Перечитую його повідомлення, і в мене виникає відчуття легкості, ніби я нарешті чинила правильно і знаходжуся там, де й маю бути. Пройшло півроку. Я бігаю по будинку, намагаючись знайти свої окуляри від сонця, а ще новий червоний купальник і один старий, який я дуже люблю. «Господи, Віко!» – лунає з кухні. «Ми летимо працювати, а не на курорт. Хто тягнутиме твої 2 валізи з речами?» «Хіба не ти?» – виглядаю зі сходів. «Ти ж не змусиш свою маленьку, тендітну дівчину носити тяжке?» «Віко, ну правда, штат Монтана не славиться пляжами чи розважальними закладами». Зітхаю. Мене справді заносить. І все тому, що це моя перша поїздка до Штатів, та ще й робоча. Треба зробити фото у Єлоустонському національному парку для британського видавництва, в яке мене порекомендував Макар. Я хвилююся і намагаюсь навіщось забрати з собою весь свій одяг. Спускаюся на кухню. Я викинула половину речей, і тепер буде лише одна маленька валіза. «Молодчинка», – він цілує мене у лоб, – «ми зробимо цю поїздку незабутньою». Я пригортаюся до нього сильніше. Точно знаю, що все буде неймовірно, бо знайшла в кишені його куртки коробочку з обручкою. Моє серце калатає. Він збирається мені освідчитися. Ледь стримуюся від того, щоб не зателефонувати друзям і не розповісти про це. Ми виходимо з будинку, сідаємо в таксі. Попереду аеропорт, посадка на літак і багато клопоту. Але водночас робота мрії, коханий чоловік і освідчення. Правильно кажуть, коли б не нещастя, не було б щастя.